дорогі друзі! Вітаю вас на уроці української мови для 11-класників. Пропоную вам замислитися над питаннями стилю. Учень 11 класу Богдан Маркеєв, передивившись перший телевізійний урок проєкту «Онлайн-школа», розповів, що саме цей проєкт емоційно розрадив його дистанційне навчання, яким він займається ще 16 березня. Я почав займатися дистанційним навчанням з 16 березня. І можу спокійно сказати, що це є досить зручно через те, що я спокійно налаштовую під себе день, вибираю, коли мені потрібно навчатися. А за допомогою цих телевізійних уроків я можу дізнатися більше через те, що тут уроки ведуть провідні фахівці нашої країни. Перший телевізійний урок дивилася і класна керівниця Богдана Анна Топальська. Щодо відеоуроків, то на мою думку, вони потрібні, вони цікаві і мають важливе значення. Добре, що частина вчителів була так підібрана, що це чоловіки, і яких не вистачає в сучасних школах. На жаль, частина матеріалу вже була подана під час дистанційного навчання, оскільки ми працювали цей час, і зараз він просто дублюється по відеоурокам. Відеоуроки – це певний досвід і для тих, хто їх дає, і, безперечно, для тих, хто їх дивиться. Погоджуюсь з думкою, що саме крім знань – це певний досвід, говорить Богдан, але бачить в них і недоліки. В цих онлайн-уроках, мабуть, немає тої енергетики, яка присутня саме на уроках, через те, що я можу відволіктися, задуматися, а на уроках потрібно думати, тому що виділено всього лиш не зовсім багато, і потрібно за цей урок зрозуміти цілу тему або навіть дій. Ну, ще можна один недолік відмітити те, що ця онлайн-школа потребує певного підключення, цифрове підключення. І так як я своїм телевізором досить великий час не користувався, мені довелося трошки потурбувати мою маму та відволікти її від своїх справ і забрати у неї її приймач. За словами мами Богдана Наталії, це для неї не було проблемою, адже... Я мала переконати Богдана, що він має пройти урок хоча б перший, подивитися, наскільки цікаво йому буде працювати онлайн, зразу з телебачення, онлайн з комп'ютера, або ж по дзвінкам і сповіщенням вчителів. Хай він вибере сам, але сама суть в тому, що він не відмовляється не від ніякого ракурсу науки. Уроки будуть транслюватися на телебаченні до закінчення карантину. Урок в межах 30 хвилин. І залежно від кількість уроків залежить від від класу. Зокрема, для 5 класу в день транслюється 4 уроки, а для 11 класу таких уроків є більше. І, окрім того, наголошую, що уроки можна подивитися на YouTube-каналі Міністерства освіти і науки. Звичайно, буду робити, і найбільша перевага все ж таки в тому, що дані ефіри я зможу цілком спокійно подивитися в інтернеті, так як їх будуть викладати на офіційні канали, і потім використовувати це так, як мені потрібно. Антоніна Туга, Сергій Базилюк, новини Суспільне, Житомир.